читайте її намазуючи на хліб. В обід кілька сторіночок до дощу, а ввечері під чарчину з гарними друзями. А вночі, коли всі мирно спатимуть, ви на кухню до холодильника і читати, читати, читати. А в лікувальних цілях додаю фірмова до сала. Запрошуємо на сцену учасницю під номером 5 Марину Мудру.